Я думаю, що це можна розповідати. Коли він побачив про те, що лежить мопед, і біля мопеду лежить потерпілий, він зупинився, намагався водою полити йому обличчя, його вернути до свідомості. Той зірвався, хлопчина, напевно, впав був на цьому мопеді і прибився. Той зірвався, почав до нього щось проявляти агресію, вони між собою побилися тоді. Під час цієї бійки потерпілий з винної особи зірвав чи сорочку, чи куртку, я вже не пригадую, там був гаманець. Отакий був первинний конфлікт, потім той поїхав на весілля, як я вже розповідав, поїхав після того додому, згадав про те, що побачив, що нема гаманця, і вертався назад, і його збив по дорозі.